З 10 ранку на підняття флагштоку чекає Олена Дяченко разом з дітьми. Сквер юних героїв, говорить жінка, одне з улюблених місць відпочинку. Дізнавшись, що тут встановлюватимуть флагшток, щодня спостерігала за ходом робіт. Ми спостерігали, як роблять тут, робили заміри ґрунту, потім як тут огороджували це все. Ми знайшли час з дітлахами, вони бігають, прийшли подивитись на саме цей урочистий момент, тому що, як ви бачите, працюють не тільки люди, а й важка техніка. Вон 200-100 тонн крани і взагалі флагшток сам 30 тонн. Насправді дуже було багато розголосу так, про це і прапори, все. Але я вважаю, що це... За честь, що саме в нашому місті, саме в найвищій точці міста Миколаєва, тому що тут поряд обсерваторія, знаходиться цей прапор, і не треба засуджувати когось, треба сприймати з позитивом те, що робиться. Понад 2 години знадобилося, аби підняти 30-тонну конструкцію. Протягом першої години щоглу підняли у горизонтальному положенні та переставили безпосередньо до фундаменту. Ще годину переводили у вертикальне положення. Ми провели велику підготовчу роботу, щоб виключити якісь несподівані ситуації. Тому все пройшло добре, заплановано. Я спілкуюся з кранівниками по рації, тому що не завжди мене видно. Хоча я і намагаюся стати так, щоб мене було видно, але простіше по рації спілкуватися. Плюс у них в кабінах все одно шум, тому... Приходиться працювати з раціями. Особливість конструкції в тому, що немає такелажних місць, тобто нема за що його чіпляти. Вона вся слизька, тому приходилось тут і тяжко робити. Роботи виконувала підрядна організація «Споруда». Арт-об'єкт у вигляді флагштоку встановлено в проєктному положенні. Найближчим часом будівельники приступлять до облаштування території. Зібрана велика кількість професійних монтажників, які виконували роботи по установці вітрових електростанцій. Конструкція сама по собі нова, але її установка не лякала. 72-метровий флагшток виготовлявся на суднобудівному заводі «Океан». Для підприємства це перша така конструкція. Це унікальна для нашого заводу конструкція, оскільки до цього ми виготовляли кораблі-мости. Цей флагшток складається з 3 секцій, кожна секція має довжину 24 метри. І це була особливість цього виробу, щоб при складанні досягти соосність всіх 3 секцій і щоб забезпечити після монтажу вертикальність і міцність. Цей флагшток встановлений на анкерному пристрої, який заздалегідь було забетоновано в ґрунт. Нагадаємо, конструкцію у сквері зібрали на початку тижня. До того, 29 липня, 3 секції привезли до скверу і заводу «Океан». Відкриття локації заплановано на 23 серпня, до Дня прапора України. Ніна Була, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.